Шахісти у масках кожному надавалось по 15 хвилин на усю партію. У таких умовах відбувалися змагання шахів 21-х спортивних ігор серед студентів закладів фахової передвищої освіти. Першу гру з перемогою на цьому турнірі завершив студент технолога економічного коледжу Артем Гладковський. Говорить, під час гри вдалося опанувати власні переживання та виграти опонента. Це моя перша така гра, я ніколи ще не грав з годинником, і для мене це було трохи зволновано, але я зміг, мені дуже подобається грати. Мене вчив дідусь, батько, ну і дуже часто я грав на сайтах, і там вже навчився. Також у першій грі здобув перемогу студент Миколаївського фахового коледжу транспортної інфраструктури Іван Дідух. Я чого-то чекав побіди, бо багато граю типу, на телефоні вдома. У мене младші браття, з ними займаюся. Типу, і в школі можу обучати. Там, типу, у мене медалі є. Типу, я чекав побіди. Розраховуємо попасти в тройку. В позапрошлому году в четверту взяли чи п'яту, а в цьому очікуємо третє, друге, перше. Ну, лучше перше. У першій групі на змагання шахів брали участь 7 закладів міста. Це Миколаївський будівельний фаховий коледж, базовий медичний фаховий, технолого-економічний коледж, фаховий коледж економіки та харчових технологій, коледж транспортної інфраструктури, політехнічний фаховий коледж та коледж Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Викладач фізичного виховання Миколаївського фахового коледжу транспортної інфраструктури Іван Воробель говорить, їхній навчальний заклад вже брав участь у подібних заходах. Згідно положення про змагання, 3 чоловіка приймає участь, 2 юнака, 1 дівчина. Мають базу, є хлопець, який займається в шахматному клубі, один, другий і дівчина-самоучки. Шахісти змагаються за коловою системою з визначенням командних місць. За словами головного судді змагань Руслана Хамзіна, загалом у турнірі бере участь 21 студент. Команда проти команди сорівнується. Команда змагається проти команди. Тобто такий командний дух існує, тому боротьба буде неабияка. Я думаю, що коли команда з командою грають, завжди якісь емоції виникають набагато більше, ніж коли індивідуальна боротьба. За перемогу команді надається 2 очки, за нічию – 1, за поразку – 0 очок. Але якщо у висновку якісь команди зрівняються в очках, то надається пріоритет тій команді, у котрій усі гравці набрали більше очок. За інформацією головної спеціалістки Миколаївського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України Олени Мошків, перше місце посіли учасники з будівельного фахового коледжу, друге – з базового медичного фахового коледжу, третє – з політехнічного фахового коледжу. Усіх призерів нагородили грамотами та кубками. Олександр Грест, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.